затримка звуку. І я не знаю, як я зможу говорити і співати. Я щось кажу, а воно через секунду до мене доходить. Народ, ну що, як настрій? Неймовірний вечір. Неймовірний вечір. Як ви думаєте, запам'ятаєте ви цей вечір у своє життя? Конечно! Людей стає потрошки більше. Насправді дуже багато людей. Єдине прохання інженерів, які нам дали звук, можливо, ви включите спеціальну затримку, щоб я не міг відчувати такої затримки звідси, бо дуже дивно розмовляти. Зараз я почекаю, поки всі прийдуть, а народу все більше і більше. Я дуже прошу всіх, хто проходити туди далі, тому що у нас настільки багато, що ми можемо заповнити всю площу. Народ продовжує йти. Макс, а ти можеш підсвітити зараз площу, дати більше світла, бо взагалі нічого не видно. Видно тільки мене. Я хочу трошки побачити, де люди. Я не бачу нікого. Народ, ви можете запалити свої телефони, щоб я побачив, скільки нас. О, це вже зовсім інша історія. Зараз я продовжую інстаграм-трансляцію. Це вже може щось робити. Зараз ми ще раз влаштуємо перекличку. Ні, зачекінити я всіх не зможу, ви вибачайте. Так, де у нас лайв, go live. Так, чекайте. Ми зараз знаходимось біля Верховної Ради. От вона. З нами тисячі, а точніше десятки тисяч людей. Я, чесно кажучи, бачу, що люди йдуть і йдуть і йдуть. І це неймовірна атмосфера. Давайте розкажемо всім, хто звідки. Київ. Західна Україна. А тепер точніше. Тернопіль. Франківськ. Львів. Тепер давайте Закарпаття. Окей, Хмельницький. Вінниця. Буковина. Що там далі? Волинь. Рівне. Житомир. Так, я так зрозумів, з Житомира більше, ніж з Києва. Білорусь! Окей. Ну, давайте ще позмагаємось. Чернігів. Суми. Харків. Полтава. Черкаси. Кропивницький. Донбас. Давайте так. Давайте передамо привіт. Луганськ. Донецьк. Крим. Ну тоді давайте ближче до Криму. Херсон. Миколаїв. Одеса. Щоб ви нам були здорові. Так, кого ще не назвав? Запоріжжя! Дніпро не назвав, правильно, як же ж без Дніпра? Запоріжжя. Я сказав Буковина, а Чернівці це не Буковина? Луцьк казав, всі великі міста, зараз можемо перейти на маленькі. Цікаво, що народ йде. Ну що, люди, давайте ми дочекаємось всіх, бо народ продовжується підходити, і ми ще хвилин 15 потримаємо інтригу.
А я поки що закінчу пряму трансляцію. По-перше, в мене трохи рука болить телефон тримати. А по-друге, хочете хтось потримати? Потримайте. Тільки не вкрадіть телефон. Мене будете тримати, давайте. Води, що я вже так говорю. Ну що, друзі, давайте, може, поки щось поспіваємо разом. Це спонтанно була ідея прийти сюди. Я, чесно кажучи, не планував, але раптом, якщо хтось розумний приніс гітару, ніхто не додумався. Друзі з океану. Та на нервах всі можуть. Чесно, 28 років старі політики нам грали на нервах. Давайте краще ми зробимо так, щоб вони перестали грати нам на нервах, а ми насправді будемо змінювати країну на краще. Без нервів. Ну давайте без гітари. Ну що співаємо? Давайте, може, почнемо з червоної рути? Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може десь у лісах ти чарівня шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя вода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Бо твоя вода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх, то є бистрая вода синіх. Я тепер пропоную включити ліхтарики і всім разом заспівати, як на концерті Океану Ельзи, якусь таку романтичну пісню. Давайте. Напротив? Все, я иду. Передаю привет, так брат. Дякую. Вау! Боже, як красиво. Якщо б ви їх не виключали, принаймні поки що,